Безумовно, основні події, які визначають майбутнє нашої країни, майбутнє українців, відбуваються сьогодні на фронті, на передовій. І ми долучаємо до нашого ефіру військового експерта, екс-речника Генштабу Збройних сил України Владислава Селезньова. Пане Владиславе, доброго вечора, слава Україні! Вітаю вас, Героям слава! Будемо говорити про останні події на фронті, оптимістичні заяви очільників України щодо українського наступу. Президент Зеленський нещодавно заявив по відеозв'язку на безпековому форумі в американському Аспені про те, що контрнаступ української армії, от я цитую, набере обертів після повільного початку. Ось відео, на якому він це заявив. Через те, що розпочали трішки пізніше, можна сказати, і це буде абсолютно правда, яку зараз всі експерти усвідомлюють, що часу для Росії, для того, щоб замінувати вщент нашу землю і побудувати кілька ліній оборони, часу було більше, ніж навіть чим потрібно, і тому лінії оборони, вони побудували їх більше. І дійсно дуже сильно, сильно замінували поля. Тому уповільнення був початок контрнаступальних дій. Ми не хотіли втратити наших людей, і військові не хотіли втрачати і техніку, і, зрозуміло, дуже обережно підходили до наступальних дій. Тим не менш, на сьогодні, я думаю, що ми наближаємось до моменту, коли відповідні дії можуть стати трішки швидше, тому що проходимо деякі рубежі замінованості, розміновуємо. І тут я також хочу звернути увагу, не жалітися, а звернути увагу на те, що дійсно не вистачало відповідної техніки розмінування. На сьогодні партнери допомагають. Я хочу подякувати всім партнерам, президенту Байдену, Конгресу, Сполученим Штатам Америки, партнерам в Європі. Завдяки їм і міцності наших людей взагалі цей контрнаступ почався і є на сьогодні можливим. Тому я розумію, що завжди хочеться позитиву і перемогу швидше, і нам цього хочеться, але перемога якою вартістю? Тому не кидаємо людей на міни і під танки, а будуємо плани контрнаступу згідно планів наших аналітиків військових і розвідки. І вже кілька населених пунктів деокуповано. Ну, вірю в нашу перемогу. По-іншому ніяк. Пане Владиславе, чи розділяєте ви оптимізм нашого президента, який заявив, от, власне, ще раз нагадаю, що незабаром український контрнаступ набере обертів, буде відбуватися швидше? І запитання до вас, як до експерта, як до людини, яка дуже добре знається на військових діях. Що такого має відбутися на фронті, щоб ми побачили, що ось справді почався отой етап набирання обертів? Друзі, я пропоную заплющити очі і подумки повернутися десь на середину квітня поточного року. Пам'ятаєте заяву генерала Кирила Буданова, американського генерала Бена Ходжеса, мовляв, до кінця серпня українська армія повністю звільнить Крим від російських окупантів. Ми живемо зараз у липні, і дуже скоро він добігає до завершення, починається серпня місяць. Чи можемо ми вважати, що протягом того часу, що залишився до кінця цього літа, ми встигнемо вийти в Крим, звільнити його повністю, зачистити від російських окупантів і провести оксиметовий сезон в деокупованому Криму? Відповідь очевидна – ні. Надзвичайно складні бойові дії тривають, надзвичайно щільне мінування територій. Я до чого все це веду? Тоді, у середині квітня, ми всі мали завищені очікування, які підігрівалися відповідною посадовою особою, в тому числі і військовим посадовою особою. Зараз ми маємо певне розчарування, бо наші очікування не справджуються. І не тому, що наші війська, наша сила оборони погано воюють. Нас ретельно підготувався ворог до нашого контрнаступу, тому ми маємо те, що маємо. До того, якщо ми згадаємо те, що не надто якісно та повновісно забезпечив нас усім необхідні наші західні партнери, тож виходимо з цієї ситуації, в якій ми є, і навіть за таких умов ми маємо найневеликі, але тим не менш просування вперед. Але вони точно не відповідають нашим очікуванням. Саме тому і тут, і зараз, слухачи президента, я маю дуже стриманий оптимізм. Бо ми вже неодноразово, маючи дуже серйозне очікування, стикалися з тим, що реалії не відповідають нашим очікуванням.
саме, скоріш за все, вся ця війна це надовго. Бойові дії будуть тривати щонайменше до середини вересня, потім почнеться осінні зливи, і війна може перейти в фазу окопної, тобто позиційної. Що ми встигнемо звільнити до того проміжку часу, важко сказати, адже ще раз я підкреслю. Ворог зосередив на території нашої країни угрупування військ чисельністю 400 тисяч. Щонайменше 3,5 тисячі артилерійських систем, близько 2 тисяч танків, 300 літаків, 300 гелікоптерів. Вся ця військова армада спрямована на те, щоб вбивати українців. Так, ми маємо ресурси, ми маємо відповідні резерви, ми маємо хисти, прагнення звільняти нашу територію. Але чи достатньо цього, щоб повністю реалізувати наше завдання щодо деокупації нашої території? Той самий згаданий мною американський генерал Бен Ходжес говорить: так, Крим можна звільнити, але Україні прямо зараз потрібно передати величезну партію ракет типу «Атакам». Так само українське військо потребує F-16. Що ми маємо по цих компонентах? «Атакам» все нам не поспішає передавати, і їх перспективи дуже туманні. Щодо F-16, йдеться, скоріше за все, про кінець першого кварталу наступного року. Це не точно. І хоча зараз останнім часом лунають заяви пана Салівана, мовляв, до кінця поточного року. Але який прок від тих літаків, адже українські пілоти ще й досі не приступили до програми підготовки на літаках F-16. Тому мій прогноз більш стриманий. Я думаю, що всіх на нас всіх чекає дуже сувора і дуже складна зима. А щодо перемоги, так, перемога буде обов'язково на боці України. Єдине питання тут зараз – ціна цієї перемоги. Пане Владиславе, дозвольте уточнити, що мав на увазі президент Володимир Зеленський, коли говорив про те, що ми проходимо рубежі замінованості? Справа в тому, що глибина мінувань територій, котрі ворог створив за ці 9 місяців активної підготовки до українського контрнаступу, на деякі ділянки фронту сягає 23 кілометри. Уявіть собі, 23 кілометри суцільно замінованих полів. Протипіхотної, протитанкової міни, причому щільність мінування іноді дорівнює одна міна на квадратний метр. Це навіть кратно більше, ніж передбачено нормативними документами російської окупаційної армії. Тобто ворог ретельно підготував. Він натягнув величезну кількість артилерії на визначені рубежі та позиції, має певний запас боєприпасів. Відповідно, має достатню кількість особового складу, щоб боронити ті самі рубежі та позиції. Саме тому кожен метр звільненої української землі – це результат звитяги, героїзму, мужності наших воїнів. І кожен метр дається нам вкрай складно. За таких умов просунути глибину оборонних рубежів та позицій противника, долаючи суцільні мінні поля, за короткий проміжок часу неможливо. І це ми маємо розуміти як нашу реальність, а не жити в якихось ілюзіях і сподіватися на якісь діла. Пане Владиславе, от міністр оборони Олексій Резніков також в інтерв'ю телеканалу CNN теж випромінював і висловлював оптимістичні дуже тези. От в інтерв'ю CNN, відповідаючи на питання про те, чи зможе Україна виграти війну до наступного літа, він так дуже швидко, не роздумуючи, відповів: так, ми виграємо цю війну. І каже, що одразу після цього ми приєднаємося до НАТО. От це для того, щоб підбадьорити українців в стилі Арестовича, чи справді такі сценарії можливі і до наступного літа, тобто фактично через рік ми виграємо війну і вступимо в НАТО? Ми імені Олексія Арестовича 2-3 тижні, всім вже певною мірою набрид, але ж ми для того чули різні заяви, мовляв, звільнення Криму до кінця травня, тобто до кінця весни поточного року, потім терміни посунулись на кінець серпня поточного року. Зараз йдеться в заявах деяких військовопосадовців до кінця цього року. Бачимо зараз нову заяву міністра оборони пана Резніка до літа наступного року. Ви бачите, постійно посувається дата звільнення України кордону 91-го року вправо. І чи є гарантія, що та дата, котра озвучена міністром оборони, остаточна? У мене такої впевненості немає, адже ми чули інші дати, котрі не стали реальністю через цілком об'єктивні причини. Тому я досить обережно оцінюю такі прогнози. Знову ж таки підкреслюю, ворог не відмовляється від своїх планів. Ми бачимо, наскільки пекельні бої зараз відбуваються на Куп'янському напрямку. Ворог, котрий планує тікати і здаватися, навряд чи став би сунути вперед, захоплюючи нові території, рубежі та позиції на деяких ділянках фронту. Тобто Путін та його поплічники не відмовляються від своїх планів щодо знищення України, щодо руйнації України
суспільства як складової спільноти народу світу, там війна та надовго, і ми маємо розуміти, що у нас немає іншого шляху ніж нищити ворогів, котрі зі зброєю в руках прийшли на нашу землю. Ну, у нас немає іншого шляху, ніж перемогти, і ми обов'язково переможемо. А наступне питання – те, що почастішали вибухи на тимчасово окупованому півострові, а також підрив опори Кримського моста. Це свідчення того, що Збройні сили України впритул взялися за Крим? Тут ми маємо з вами розуміти наступне. Ми відкриваємо умовну військову книжку, котру читають усі представники Північно-Атлантичного альянсу, НАТО, і там написано: військові операції завжди будуть вдалими, успішними, якщо ви маєте абсолютне панування в повітрі. Чи має таку опцію нині українське військо? Ні, немає. І за таких умов можна вважати певною такою нераціональним ходом проведення контрнаступальної операції. Тим не менш, навіть за таких умов українська армія перейшла в контрнаступ. Ми використовуємо нашу перевагу в високоточній далекобійній артилерії і досягаємо певних успіхів. Адже нинішній етап українського контрнаступу полягає в тому, щоб чим більше знищити бойовий потенціал ворога. Шляхом руйнації його складів з боєприпасами, знищення місць зберігання озброєння військової техніки, місць розміщення особового складу, відповідно командних пунктів управління та зв'язку, бо це важливо, це руйнує бойову місць російської окупаційної армії. Ті процеси, котрі відбуваються на території Криму, до речі, за минулого тижня щонайменше 6 разів ставалася бавовна в різних куточках Криму. Це якраз діяльність українських сил оборони спрямована на руйнацію бойового потенціалу путінського війська. Знищені склади з боєприпасами, знищено склад з російськими оніксами, пошкоджена техніка на деяких базах та арсеналах. Тобто відбувається процес, котрий спрямований на те, щоб максимально послабити логістику російської окупаційної армії, котра діє на території півдні Запорізької та півдні Херсонської області, ну і відповідно позбавити росіян певної частини артилерійських боєприпасів. Бо очевидно, що тільки вони перетворяться на попіл на тих складах, де зберігалися завдяки діяльності наших гармашів, вони вже ніколи не прилетять на голову наших захисників. Це добра новина. Але ми маємо розуміти, що у ворога ще вдосталь снарядів, вони ще мають і артилерійські системи, і бронетехніку, і інше слідкування, за допомогою якого вони намагаються вбивати українців. Так, пане Владиславе, я погоджуся з вами, це добра новина. А тепер про дещо, ну скажімо так, тривожнішу новину. Німецьке видання Bild опублікувало звіт німецького міністерства оборони Бундестагу, в якому зміститься критика Збройних сил України. Я от зацитую: значне розділення бойових підрозділів, через що не проглядається спільне ведення бою. Це не лише збільшує небезпеку дружнього вогню, пишуть в Bild, посилаючись на німецьке Міноборони, тобто вогню у відповідь з боку власних військ, але й в напрямку головного удару відсутні маневрені підрозділи для розгортання наступного або встановлення вогневої переваги. От іншими словами, через те, що Україна розбиває бригади, які пройшли підготовку на Заході, на невеликі групи, ізольовані від решти військ, ані західна підготовка, ані краще озброєння, ані велика кількість наявних солдатів не мають значення. От прокоментуйте, будь ласка, це твердження і чи існує ця проблема і чи є вона критичною? На службових ресурсах є відповідна інформація, тут постопераційний розбір деяких дій українських сил оборони в рамках контрнаступу. Деякі складові того постопераційного розбору стали публічними. Ми пам'ятаємо публічний конфлікт сержанта Маркуса з керівництвом 47-ї бригади. Так ось, справа в тому, що деякі високоповажні, дуже знані військово посадові особи в українських силах оборони вважають за недоречним застосовувати ті навички та практики, котрі отримали наші військовослужбовці під час підготовки та допідготовки в країнах НАТО. І наполягають на тому, щоб вони воювали в той спосіб, який більш притаманний і звичний для наших славетних високопосадовців. Це не завжди раціонально, і інколи це призводить до втрат. Звісно, що постопераційний розбір, в тому числі щодо тієї ситуації, про яку йдеться, сподіваюся, що відбудеться, відповідно, висновки будуть зроблені. Адже війна – це в тому числі і помилки. І помилки треба в першу чергу виправляти, щоб вони в подальшому ніколи не повторювалися. І ми маємо розуміти, що наші західні партнери мають неймовірні можливості, унікальні можливості щодо підготовки піхотинців і практики, за які, зокрема, реалізуються наші британські друзі, вважаються найкращими у світі. І зневажати їх, вважати, що
все це даремно витрачений час, я думаю, що абсолютно нераціонально. Ми маємо розуміти, що наші західні партнери досить обережно взагалі комунікують щодо діяльності українських сил оборони, і якщо наші німецькі партнери роблять цю історію публічною, то ситуація набрала певних таких кризових моментів, і на неї потрібна реакція. Я сподіваюся, що генерал Залужний і інші посадові особи, котрі опікуються питаннями застосування військів, вчинять відповідні дії щодо відповідних реакцій. Адже кожна помилка на війні – це питання життя та здоров'я наших воїнів. А на життя наших здоров'я та здоров'я наших воїнів є найвищою цінністю України. Весь світ зараз спостерігає, як росіяни обстрілюють Одещину. І ми всі бачили ці кадри, насправді жахливі. Питання на сьогодні останні від нас до вас таке. Як захиститися від обстрілів такими ракетами, як X-22 чи Onyx? І чи це взагалі можливо? Єдиний варіант, що тільки номерчимо сильного повітряної тривоги, треба відправляти з укриття. Ані правила двох стін, ані ігнорування, тим більше, сигналів повітряної тривоги точно не вбереже наше життя та здоров'я від цих ракет. Адже ми маємо лише дві батареї системи протиповітряної оборони, котрі спроможні протидіяти такому типу ракет. Їх мало, одна з них знаходиться в Києві, де інші не знають. Та й насправді це не важливо, де вона знаходиться. Важливо те, що дві батареї замало для найбільшої за площею країни на європейському континенті. Нам потрібна система типу Петріот щонайменше 20. Їх немає, бо кожна з них коштує щонайменше ми ж 1 мільярд 100 мільйонів, і відповідно навряд чи ми в найближчі чи навіть серед строкової перспективи отримали таку кількість систем протиповітряної оборони. Певною мірою цю проблему мали вирішити F-16, але і так само по них питання відкрите, коли ми їх отримали, достеменно невідомо. Тому ще раз, для того, щоб вберегти своє життя під час застосування ворога не лише ракет, до речі, дронів камікадзе типу Шахет-136, Львів, Львівщина добре розуміється на цьому питанні, треба відправляти це в укриття. Бо іншого шляху берегтися проти дуже небезпечної ворожої зброї немає. Ми теж закликаємо завжди під час кожної тривоги спускатися обов'язково в укриття. Ми це робимо і всіх закликаємо наших глядачів. Ми дякуємо вам. Говорили ми із Владиславом Селезньовим про те, як ми протистоїмо росіянам.